словом «Руш» українські військові провели репетицію параду Незалежності. Чим він відрізнятиметься від усіх попередніх? Нарешті вдома з ігор у Токіо повернулися останні українські олімпійці. Як оцінюють свої здобутки та як коментують скандали? Гектари розбрату хмельницьких фермерів поставили перед фактом, що їхня земля більше не їхня. Як таке можливо і чи не заберуть ще й урожай? Шпигунські пристрасті. У Німеччині контррозвідка затримала працівника британського посольства. Яку інформацію він вкрав та до чого тут Росія? Пекельний гість. Італію накрив африканський антициклон Люцифер. На вулиці рекордні плюс 49. Як рятуються люди? Події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Ще одна область підхопила дельту. Мутований штам вірусу виявили на Житомирщині. Захворіли 20 пацієнтів, одна хвора померла. Двоє інфікованих нещодавно повернулися з Росії та Туреччини. А от інформація про смерть від дельти 13-річного підлітка на Вінниччині – фейк. Як зазначив голова області, дитина справді хворіє, а ті троє пацієнтів, які померли напередодні літнього віку. Загалом лише у 5 областях випадків дельти поки що не виявлено. Нових хворих на ковід в Україні більше. Щодня за минулу добу понад 1200 українців отримали позитивні тести. Одужало трохи менше людей, ніж захворіло, близько 1000, 24 пацієнти померли. Найбільше інфікованих у Києві, в Харківській та Одеській областях вакцинувалися вчора 160 2000 людей. Загалом в Україні вже зробили понад 7 мільйонів щеплень. Три нові побічні реакції виявили після щеплення вакцинами Pfizer і Moderna. Йдеться про еритему – це алергія на шкірі, а також про запалення нирок. Раніше цих симптомів не спостерігалося. А тепер на таке нездужання поскаржилася невелика кількість людей. В Європейському агентстві з лікарських засобів заявили, нові побічки дослідять і перевірять, чи справді ці реакції пов'язані саме з вакцинацією. З огляду на зростання ковідної статистики, у столиці вже підготувалися до можливого локдауну. У мерії заявили, що транспортні обмеження тепер діятимуть інакше, ніж минулого разу. Паперових спецперепусток киянам уже не видаватимуть, натомість просто заблокують усі проїзні картки. А потім розблокують лише ті, власники яких отримали дозвіл на проїзд від міської влади. Звертатися за таким дозволом, як раніше, мають керівники підприємств через нещодавно створену електронну систему спецперепусток. Україні потрібно більше контролювати розподіл грошей на медицину, адже половину коштів з ковідного фонду витратили не на боротьбу з епідемією. Про це заявляють в опозиції і наголошують, що гроші мають доходити до лікарень. Опит минулого локдауну показав, що це мір явно недостатньо, причому не в частині запрещення. Тут якраз перегнули палку явно, а в частині того, щоб підтримати економіку деньгами. Обеспечить медицину достаточным количеством денег. Не так, как раньше, когда приняли решение в парламенте выделить 64 миллиарда на медицину, на борьбу с эпидемией, а потом взяли половину этих денег, потратили на эффектный с точки зрения президента способ пропиарить его и потратили эти деньги. Поэтому, конечно, вот все эти вещи должны быть учтены при возможном появлении следующей волны эпидемии и ни в коем случае не должны повторяться ошибки прошлого. На Донбасі знову поранено українського військового. У нього поцілили зі стрілецької зброї неподалік Новомихайлівки. Окрім того, противник бив із протитанкових гранатометів по наших позиціях поблизу Пісків. Армійцям довелося відкрити вогонь у відповідь. Більше про ситуацію на передовій знає Станіслав Кохарчук. Міни, степи і знову міни. За 7 років боїв уся прифронтова Луганщина буквально нашпигована смертоносним металом. І його на безкраїх полях тільки більше. Причина – щоденні обстріли. Микола із зброєю в руках боронить Україну ще із 14-го року. До війни він був диспетчером на Львівській залізниці і вже 7 років як військовослужбовець Збройних сил України. Нині служить на позиціях неподалік Попасної. Ну, прицільно стріляють, чи більше так, щоб потурбувати зайвий раз? Вони думають, напевно, що прицільно.
А виходить, як в них, то вже питання інше. А не вдається, бо українське військо намертво вросло в землю. Та супротивник постійно намагається перевірити нашу оборону на міцність. У нас тут, іменно тут, то ДРГ ще не проходило. По сусідам ДРГ питалося, проходить. Напис на бронежилеті бійця не дарма. Через густу рослинність на полях кожен метр наших позицій прострілюється ворогом. Пересування тут виключно по таким ходам сполучення або по окопам, тому що зараз працює снайпер і невідомо, в кого він поцілить. Відстань до укріплень супротивника просто мізерна. І інколи наші окопи ледь не впритул межують із ворожими. Ворог має там бліндажі, за нами наблюдає. Давайте ховайтеся, бо щоб нічого не було. Артилерію ворог тут майже не застосовує, а от стрілецькі дуелі трапляються ледь не щодня, каже пан Василь. Щоб остудити запал ворога, нашим бійцям доводиться відкривати вогонь у відповідь. І було б прагнення в них до миру, ми вже давно мали. Але в них нема. Російські війська, видно, в них настановують по-іншому. Вогню кожен день. Особливо вечором. Тиша тут панує лише в день, коли на лінії фронту працюють міжнародні спостерігачі. Користуючись нетривалим затишчям, наші вояки намагаються укріпити оборону, адже відступати зі своєї землі армійці не збираються. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер». Луганщина. Шпигунський скандал у Німеччині. У Берліні заарештували працівника британського посольства, який продавав секретні документи росіянам. Що про нього відомо та які таємниці його цікавили? Подробиці цієї історії розкаже Світлана Чернецька. Повне ім'я підозрюваного в шпигунстві поки що не розголошують. Проте вже відомо, що 57-річний Девід С. працював охоронцем у посольстві Великої Британії в Німеччині. Дипломатичного статусу не мав. Його взяли на роботу з місцевих. Від початку служби чоловік був під наглядом британської контррозвідки Мі-5. І наразі підтверджений один випадок продажу документів щодо контртероризму російській розвідці. Ми надзвичайно серйозно ставимося до ознак того, що арештований шпигував на користь російських спецслужб. Адже шпигунство за нашим близьким союзником на німецькій землі неприйнятне. І ми повністю солідарні з нашими британськими друзями. Скільки саме грошей отримав шпигун, невідомо. Його робоче місце та дім уже обшукали. Кремль ніяк не коментує цей випадок. Однак це вже далеко не перший інцидент зі шпигунством на користь Москви за цей рік. Щоправда, вперше завербованим агентом виявився британець, а не німець чи росіянин. Першим був німець, який працював у німецькому парламенті. Він продав докладний план будівлі Бундестагу. Звісно, це велика загроза для безпеки країни. Інший випадок пов'язаний з росіянином, який працював у німецькому університеті. Він продав наукові дослідження російській службі розвідки. Тож Берлін повертає собі славу світового центру шпигунства, якої набув за часів Холодної війни. І це черговий удар по відносинах Росії з Німеччиною та Великою Британією. За останні роки сталося одразу кілька гучних інцидентів. Лондон звинувачує Москву в застосуванні хімічної зброї «Новічок» на британській землі у 2018-му. Йдеться про справу Скрипалів. А Берлін лікував опозиціонера Навального після отруєння цим самим нервовим паралітиком російського виробництва. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Махінація на понад півсотні мільйонів доларів. Поліція підозрює керівництво Державної продовольчо-зернової корпорації у розтраті. За кредитні кошти, отримані під державні гарантії, компанія закуповувала зернові через фіктивні підприємства і потім продавала іноземцям за заниженими цінами. Загалом уклали 10 таких контрактів, більш як на 230 мільйонів доларів. Поліція провела обшуки та вилучила фінансові документи, чорнові записи та 200 тисяч доларів готівкою. Заплановано низку експертизу, за результатами яких усім причетним оголосять підозру. Земельний скандал на Хмельниччині. Тамтешні фермери заявляють про рейдерське захоплення. Кажуть, у них відібрали 72 гектари землі, яку вони вже засіяли. Сталося це буквально за кілька днів до відкриття ринку землі. Хто ж тепер збиратиме врожай та кого звинувачують у дерибані, дізнавалися наші кореспонденти. Ось там є 8 гектарів, бачите, за тою сосмугою, такою малесенькою, ось, там 8 гектарів, і сюди переходить 66 гектарів, ось вони.
Отак. Ці землі неподалік села Миролюбне обробляє фермерське господарство з одноіменною назвою. Колись тут були чагарники, кажуть аграрії, а тепер росте квасоля. У нас декілька є сортів, навіть не сортів, а видів квасолі. На даному полі посіяна червона велика квасоля. Це нелегка культура в технології вирощування, скажімо, і для посіву, тому що треба спеціальної техніки, і для збирання також. Господарювала на цих полях майже 4 роки, розповідає пан Олег. Він один із засновників групи сімейних компаній родини Білявців, куди входить і фермерське господарство Миролюбне. Землю орендували в держави, а нещодавно аграрії дізналися, що вона вже розпайована та роздана іншим людям. Ще в травні 2021 року без повідомлення фермерського господарства або сільської ради, на території якої знаходились зазначені земельні ділянки, головне управління Держгеокадастру Хмельницької області здійснило поділ двох земельних ділянок загальною площею понад 70 гектарів на 39 окремих земельних ділянки площею приблизно по 2 гектара. Це було зроблено умисно, щоб, зловживаючи правом громадян на приватизацію, безоплатну приватизацію земель, вивести ці земельні ділянки з державної власності у приватну. Чому була державна, а раптом стала приватна, питаємо в очільника Держгеокадастру Хмельниччини. Той демонструє нам заяву від одного з членів правління фермерського господарства про розірвання договору оренди. Тож за документами, запевняє, все законно. Єдиним орендарем на час розірвання договору оренди був громадянин Сімонов. Він звернувся до головного управління з заявою, нотаріально засвідченою, до якої додав список громадян, в користь яких він хоче відмовитись від оренди. Ну, відповідно, були перевірені документи, прийняті накази про надання дозволу на розробку документації землеустрою. У фермерському господарстві переконані – це порушення. Звичайний член фермерського господарства, згідно статуту, він позбавлений прав, будь-якого права приймати якісь одноосібні рішення. По статуту таке право лежить лише на голову фермерського господарства, на Білявця Юрія Петровича. Він взагалі не знав, що таке відбулося. Я розпаював, я відмовився від землі згідно законодавства. Не захилився. Які претензії до мене? А це вже свій чинок телефоном нам пояснює сам орендар. Зустрічатися з журналістами Сергій Сімонов категорично відмовився, як і відповідати на запитання, хто ж ті новоспечені майже 4 десятки власників родючої подільської землі. Щоправда, ділянки належали їм трохи більше місяця, бо в останні дні червня, фактично перед відкриттям ринку землі, свої наділи всі вони продали або подарували одній і тій самій людині. Як виявилося, землю скупила лікарка з тамтешнього військового шпиталю. Нині жінка у відпустці, тож ситуація небагатослівно коментує телефоном. Як я не маю права купити землю, так я купила землю. Якщо ви як маєте, сумніваєтеся, що лікар не може займатися аграрністом, то ви дуже помиляєтесь. Я виросла біля землі і я працюю землею. На даний момент в мене є можливість розвиватися, і я вложила гроші в свою улюблену справу. Землі, які купила жителька Старокостянтинова, за оцінками фермерів, коштують майже 4 мільйони гривень. Керівник агропідприємства запідозрив у цьому шахрайську схему. Переконує, до неї можуть бути причетні колишні та нинішні високопосадовці краю. Власниця 72 гектарів виявилася рідною сестрою дружини екс-губернатора Хмельниччини. Чистої води рейдерство. Основним замовником цього поспішного захоплення земель є колишній голова Хмельницької адміністрації Корнійчук Олександр Олександрович. Виконавцями цієї схеми є керівник головного управління Держгеокадастру Хмельницької області. Саме отака ситуація є надзвичайно яскравим відображенням тої корупції, яка є в вищих ланках правління. Так, це дійсно є сестра моєї дружини. Ну, я за своїх родичів не відповідаю. Вони роблять все, що вважають за потрібне.
Що стосується мене, то з цього бруду я буду подавати до суду. До суду вже звернулися фермери. У Феміди вимагатимуть, аби скандальні землі повернули назад державі. За них вони готові поборотися на аукціонах. На агроринку родина Білявців працює вже майже 20 років. За цей час створили групу сімейних компаній, запустили насіннєвий завод. А тепер не дорахувалися одного зі своїх фермерських господарств. Нас позбавили повного права обробітку цих земель. І такого фермерського господарства, як Миролюбне, відповідно, вже не буде існувати, тому що землі просто в нас відібрали. Щоб захистити своє фермерське господарство, Олег Білявець звернувся в усі можливі інстанції. У поліції вже відкрили кримінальне провадження, та поки триватиме розслідування, дозріває квасоля. І чи не заберуть її так само, як і землю, фермер не знає. За врожай боїться, адже приказка, що посієш, та й пожнеш, в українських реаліях працює не завжди. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Спекотний подих Африки. Італія знемагає від рекордно високих температур. Країну накрив антициклон із Сахари. Як люди рятуються від спеки і якими небезпеками загрожує така погода? Про це Ірина Іванова. Антициклон, що приніс аномальну спеку в Італію, має пекельну назву Люцифер. Він сформувався над пустелею Сахара, сягнув узбережжя Європи і рухається далі на північ. На Сицилії напередодні зафіксували найвищу в історії європейських спостережень температуру – 48,8 градуса за Цельсієм. Цей показник ще має підтвердити Всесвітня метеорологічна організація. Попередній рекорд Європи зафіксували 1977 року в Афінах. Тоді повітря прогрілося до 48 градусів. Хвилі спекотного повітря докотилися до столиці Італії, де туристи частіше шукають не історичні пам'ятки, а фонтанчики з водою. Я глянув на прогноз погоди і таки чекав спеки, але ж не такої. Ми сподівалися, буде не так парко, але добре, що хоч не геть задушливо. Аномальна спека додала роботи італійським рятувальникам. Напередодні лише за 12 годин на Сицилії та в Калабрії зафіксували 300 нових осередків лісових пожеж. У деяких регіонах оголосили червоний рівень небезпеки. Найближчими днями там очікують підвищення температури. Хвиля сильної спеки накрила і Грецію. Цього тижня температура перевищила 47 градусів. Там теж не вщухають лісові пожежі, гасити які допомагають і українські вогнеборці. Вони долучилися до міжнародної команди рятувальників. У Греції працюють пожежники з Франції, Німеччини, Іспанії, Словаччини, Польщі та ще 16 країн. Напередодні наша команда допомогла загасити дві масштабні пожежі на острові Евія, повідомляють у ДСНС. Слава Україні! Тривають пожежі і в Алжирі. Там вогонь забрав життя 65 людей. І в Тунісі палають ліси. У популярній серед туристів країні нині 49 градусів. У деяких районах електромережі не витримують навантаження через надмірне споживання. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Турецьким рятувальникам вдалося загасити всі великі лісові пожежі. В уряді повідомили, що вони були наймасштабнішими в історії країни і подякували державам, які надали допомогу. Нагадаю, Україна теж направила до Туреччини загін рятувальників. Пожежі на півдні Туреччини спалахнули наприкінці липня. Найбільші осередки займання фіксували у провінціях Анталія та Мугла. Вогонь знищив близько 160 тисяч гектарів лісу. Водночас північ Туреччини накрили потужні повені. Відомо вже про 11 загиблих. У двадцятці найкращих останні спортсмени української збірної повернулися з Олімпіади в Токіо. Сьогодні їх зустріли в Борисполі. У скарбничці наших атлетів загалом 19 медалей. Як вони самі оцінюють такі результати, як коментують неспортивні скандали на іграх, розпитували наші кореспонденти. Десятки телекамер, родичі, друзі із синьо-жовтими кульками та квітами. Усі з нетерпінням чекають на спортсменів. Літак зі Стамбула затримується на півгодини. Нарешті з'являються наші переможці. Вітають квітами і поспішають сфотографуватися з олімпійцями. Велогонщиця Олена Старікова здобула срібло в завершальний день Олімпіади. Анжеліка Терлюга завоювала для України історичну срібну медаль з карате, адже цей вид спорту був вперше представлений на іграх. А ще цим рейсом прилетіли легкоатлетка Ярослава Магучих та каратист Станіслав Горуна. Разом із тренерами вони пробиваються крізь натовп до мікрофонів.
На жаль, карате один єдиний раз представлено в програмі Олімпійських ігор, і ця медаль є унікальна. Вона буквально, без перебільшення, є історична. І в нашому виді спорту дуже важливо, насправді немає значення той колір цієї медалі, як має значення та четвірка, яка стояла на п'єдесталі. Тому що про цих спортсменів будуть говорити. Ну, ці прізвища вже зафіксовані в історії нашого виду спорту. 19-річна Ярослава Магучих представляє Україну на міжнародному рівні з 2017 року. Одне з питань до бронзової призерки ігор щодо спільного фото з російською спортсменкою, яке спричинило чимало галасу. Насамперед, після змагань, ми всі традиційно привітали одну одну, і в цьому не було ніякої моєї політичної якоїсь позиції. Виправдовує вчинок Ярослави і профільний міністр. Мовляв, дівчина не стримала емоцій. Втім, Вадим Гудцайт обіцяє попрацювати з федераціями щодо того, як спортсмени мають поводитися в таких ситуаціях. Загалом у міністерстві задоволені виступом наших олімпійців. Одне золото, 6 срібних і 12 бронзових медалей. Усього 19 нагород. Для порівняння, 2016-го в Ріо українці здобули 11 медалей. Багато думок я чую про провальний виступ, багато думок я чую. Але, ви знаєте, мені дуже соромно. Невже ж ми вибороли медалі? Ми вибороли 19 медалей. І ми не успішно виступили на Олімпійських іграх. І мені дуже хочеться, щоб зараз ми підтримали всю нашу делегацію. Кожен восьмий український спортсмен повернувся з Токіо із переможною відзнакою. Тож вітання, квіти і слова підтримки нашим олімпійцям цілком заслужені. Лариса Золотарюк, Тарас Пилипець, Володимир Самченко, Василь Синіцин. Подробиці телеканал Інтер. Доки одних зустрічали, інших проводжали. У наших паралімпійців медалі ще попереду. Вони вирушили на ігри в Токіо сьогодні. З яким настроєм, бачили наші кореспонденти. Вони їдуть за перемогою для України. 140 паралімпійців сьогодні проведжають у Токіо. Це вже сьомі ігри для спортсменів з інвалідністю. Але для нашої наймолодшої плавчині, 17-річної Ганни, вони перші. Я тренувалася з моїм тренером в Миколаєві. А зараз ми тренуємося в Конче Засуж. Я сюди перший раз приїхала на відкриття паралімпійських ігор. І перший раз буду приймати участь у паралімпійських іграх. Тобто це для вас? Так. Як хвилювання є? Дуже великі. Це масштабні змагання, це багато спортсменів, де багато людей. Великий переліт нас чекає. Повна зала спортсменів зібрана, і на них чекає довга дорога до таких омріяних нагород. Паралімпійська збірна представлена 15 видами спорту. Три із них є дебютними. Два взагалі є дебютними для всіх паралімпійських ігор, а один вид спорту є дебютним для України. Це такі види спорту, як тхеквондо і бадмінтон, а також і голбол. Чоловіча збірна вперше братиме участь в цих іграх. Провести та підтримати наших паралімпійців вперше за всю історію незалежності приїхав президент і перша леді. Кожен з вас є прикладом незламності та необмежених можливостей. За ці роки на літні та зимових іграх паралімпійська збірна України здобула майже 400 медалей, 374. Президент і знайти можливості для надання українським паралімпійцям професійної літньої бази. Анна Каменєва, Юлія Коршенко, Вадим Рибун. Подробиці телеканал Інтер. Новим кроком за європейськими стандартами військовий парад до 30-ї річниці незалежності України буде не таким, як у минулі роки. Принаймні так заявляє влада. Нині до цієї події активно готуються. Сьогодні на Литовищі Антонова армійці провели репетицію. Їх бачила Марічка Мельник. І вона дізналася, що нового додали цього року, а від чого відмовилися. Рукуєм! Русь!
Понад 5 тисяч військовослужбовців та співробітників силових структур, 36 піших розрахунків, сотні літальних апаратів, 400 одиниць озброєння та техніки. На столичному заводі «Антонов» триває підготовка до ювілейного параду до Дня Незалежності. Цьогоріч організатори вирішили позбутися елементів, притаманних радянським парадам, і наблизити урочистий марш до європейських стандартів. Так, як було колись, здійснювати об'їзд військ на автомобілі. Здравствуйте, товариші! Поздравляю вас з годовщиною Великої Октябрьської Соціалістичної революції. Ура! Не буде об'їзду військ. Будуть війська вишикувані вже парадні розрахунки на Хрещатики. І з Хрещатику вони починають свій рух. А маршируватимуть уже новим стройовим кроком. Основна відмінність у тому, що тепер ногу під час руху потрібно підіймати на 10 сантиметрів нижче, ніж раніше. Не дивлячись на те, що це тільки репетиція, хлопці якомога старанніше відшліфовують кожен свій крок, тут уже відчувається атмосфера свята, дух величі та могутності нашої армії. Як і в попередні роки, почесними учасниками параду стануть солдати та офіцери, які воювали на сході країни. Будуть і новачки. Перші пройдуть розрахунки територіальної оборони, розрахунок наших країн-партнерів, зведений розрахунок з державним прапором. Ну і в цілому я оцінюю так, що ми готові. Наші службовці показують високий стрійовий вишкіл, високу дисципліну. Уперше крокуватиме в парадному розрахунку і Соломія. До цього вона 3 роки відслужила в президентському полку. Каже, потрапити на парад було багато охочих. Обирали всіх за зростом від 175 сантиметрів. Сьогодні це вже 4-те наше проходження. Саме на полосі Антонова вже відчувається така інтенсивніша нагрузка, тому що тут спека шалена. Важко є тим, все, мабуть, і рівняння тримати, і важко це все гуртом робити. Окрім військової складової, організатори готують до святкування театралізоване дійство на Інститутській із залученням 800 акторів. Нам 30 років, да, в Україні в цьому році, але нам набагато більше років. І це буде історія України 6 часів там Київської Русі до сьогодення. А ще цьогорічний парад не обмежиться суходолом. Дніпром курсуватимуть бойові кораблі, у небі військова авіація, а Труханів острів вибухне урочистим салютом. Паралельна морська фаза святкувань відбудеться в Одесі біля узбережжя Чорного моря. Марічка Мельник, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Край промисловості та полів пшениці і соняшника. Подробиці продовжують цикл сюжетів до 30-ї річниці Незалежності України. І сьогодні йтиметься про схід нашої країни – Слобожанщину. Наша Світлана Шекера побувала в одному із сіл, де збереглися давні традиції, і дізналася, чим живуть сучасні жителі Слобідської України та які вони за вдачею. Слобожанщина або ж Слобідська Україна. Тут колись стояли поселення Слободи. Тривалий час вільні від податків жителі Слобожанщини мали лише один обов'язок – охороняти кордон. За віки багато чого змінилося. Слобожанщина стала частиною глобального світу, та все ж по селах ще лишилися і ремесла, і характери. Село Лиман на Харківщині. Уздовж траси – люди з віниками. А це віничка. Хороший віничок. Туго зв'язаний. Лимонський він. Та домашньою городиною. Помідор розовий, помідор он такий. Яєчка курян, кричат, несуться. Малинка – це то, що до зими буде родити. Кукургузка – хороша, солодка. А виноградик сладенький, вже он лопається. Господарі розхвалюють акуратно викладений товар, та торгівля, жаліються, нежвава. Наторгували так, як на Великдень горохом. А як на Великдень горохом, якщо будеш торгувати? Нічого не вторгуєш. Це приказка така. Угу. Та наторгувала сьогодні, як на Великдень, горохом. Відколи місцеві тут почали в'язати віники, вже й не пам'ятають. Те насіння, кажуть, сюди завезли ще з Туреччини. Наш Лиман – гарне село, має гарне ремесло. Подарунок з давнини – гарний віник з Турчини. З діда-прадіда тут засівали городи й луки просом. Оце просо. З цього робиться віник. Навесні садиться, потім полиця убирається. Привезли додому в двір. І починаємо робити. На такому верстаті за день одна родина може зв'язати близько 100 віників. Так, беремо. І починаємо як стримену коня. І втягувати гарненько.
пучочки, щоб не випадало ж потім серединка. А за сезон з-під рук господарки та її домочадців виходить до тисячі віників. У мене сім'я велика, ми всі в'яжемо. Сини ще із 12 років почали в'язати, по 12 років як їм було. Всі троє в'язали віники. І невістки прийшли теж. В'язали, хоча сказати, що одна взагалі городська, прийшла, їй сподобалося і почала в'язати. Віник для лиманців і помічник, і оберіг. Перець мужська сила, тин для защити дома, щоб сім'я в парі була, мішочок для достатку в домі, горіх для здоров'я. А як стомилися, на обід тут варять слобожанський делікатес – голий борщ. Чого голий борщ? Тому що там, крім риби, цибулі і морковки, більше нічого немає в тому. Як у нас кажуть, із голу, це капуста в борщі повинна бути, це картопля в борщі, уха, як з картоплею звариться, правильно? А тут нема нічого. Голий. Голий, я з бабуськи, яка голий борщ. Голий. Село Лиман оточено з усіх боків лиманами. Поруч Сіверський Донець, тож риба є на кожному подвір'ї. В рибку беремо, це вже ще ця величенька рибка, взагалі карасики, як навіть сорна риба. Знаєте, там карасики, невеличка рибка, окунці невеличкі. Сюди ж цибулю і моркву, яких на городі повно. У мене кипить вода, ми ллємо туди томатик, а ми поки будемо взяти цибулю. Вариться голий борщ дуже швидко. Карася кидали, і по ньому дивилися, чи готовий борщ, чи ні. От якщо в карася очі вилізли, білі оце, значить вже борщ готовий. Їли такий борщ зазвичай на Івана Купала. Настоювали, щоб був холодний. Тоді він іде, знаєте, як жара, коли така, і холодний борщ, ще шикарний вони тоді. А ще, я вам скажу, як чоловікам на похмілля, супер борщ рибний, юшка, взагалі шикарна. Коли розливали по тарілках, то голову клали хазяїну. Смачний голий борщ. Голий. Це що голий? А як поїли, то й заспівали. Чорні кури, білі яйця. Чорні кури, білі яйця. Чорні кури, білі яйця. Чорні кури, білі яйця. Чого хлопці спать бояться? Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Харківська область. У Росії гелікоптер з туристами впав в озеро. За останньою інформацією, загинуло щонайменше 8 людей. Сталося це на Камчатці. Загалом на борту перебували 16 осіб. 8 вдалося вибратися з води та врятуватися. На місце прибули рятувальники. Нині триває пошукова операція. За словами надзвичайників, вертоліт перебуває на глибині близько 100 метрів. Однак, що стало причиною катастрофи, наразі невідомо. Припускають, що гелікоптер упав через сильний туман. Правоохоронці розпочали розслідування інциденту. На Прикарпатті розсипається ще недобудований корпус школи. На споруду у гірському районі витратили 24 мільйони, і тепер у правоохоронців виникло запитання, на що саме витрачали ці гроші. Кого підозрюють у розтраті, дізналися наші кореспонденти. У гірському селі Красноїлля – це єдина школа. Всіх учнів вона не вміщує. Тож для навчання облаштували сільський клуб, інтернат, сільську раду та навіть… Тут колись було кафе, і ось ми його реставрували, зробили під школу. Також класи облаштовують у їдальні і навіть коридорах. Як проходять уроки в школі, наша знімальна група колись знімала. А тепер трохи потихіше, оскільки в нас на коридорі навчаються учні. 4 роки тому нарешті почали будувати новий корпус. Ми побачили, що це щось не так. Бригада заїхала, їх щось і замало тих чоловік. І вони ще якось так незлагоджено працювали, розтягували. То тиждень працюють, то потім вже тиждень їх нема. Ми потім почали бити на сполох, що чому не робиться. За проєктом новий корпус мав бути 3-поверховим. Там повинні були розташуватися класи для початкової школи, спортзал, бібліотека та класи для груп продовженого дня. Будівельники лише залили фундамент. Як горяни вже засумнівалися в якості робіт. Вони сказали, що вони ніби поклали агрополотно, а потім виявилося, що вони такі дні поклали. І вони приїхали, і вони це переробляли. Вони оцю передню стіну так все вони переробляли. Але як перероблялося, то воно йшло сумбурно. Знову ж була повінь у 2020 році, воно все замулило, і воно все знову вийшло з ладу. Як пізніше з'ясувалося, схалтурили будівельники не лише тут. Приїхали з прокуратури, взяли на аналіз ту цеглу,
І кажуть так, як ті були з прокуратури, що вона не то не придатна для будови школи, таке, великих будівель, вона таке може використовуватися при якихось колодязь каналізаційній, а не для такої будови. Недавно зведений перший поверх уже почав руйнуватися. Від дощу вона розпадається. За недобросовісного будівельника взялися правоохоронці. Кажуть, той не лише використовував неякісні матеріали, але й отримував кошти за вигадані роботи. Збитків державі завдано на понад півмільйона гривень. Керівник будівельної компанії вносив недостовірні відомості у акти виконаних робіт, які складав і власноруч підписував, зазначаючи в них роботи, які фактично виконані не були. На даний час кримінальне провадження щодо директора будівельної компанії скеровано до суду. Йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Порушили кримінальну справу і проти працівника обласного управління КАП будівництва, який підписував фіктивні акти. Повідомлено про підозру іще одній особі. Це працівник управління капітального будівництва, який відповідав за технічний нагляд над даним будівництвом. Йому повідомлено про підозру у службовій недбалості. Чому не догледіли? І яка подальша доля сільського довгобуду? В управлінні КАП будівництва відповіді ми так і не отримали. Утім, дізналися, працівник із технагляду і досі продовжує об'їжджатись перевірками будівельні об'єкти. А якого він товариш на об'єкті? У Гринові на Степана Бандери. Він працює далі ця людина? Так, він працює. Угоду на 24 мільйони гривень із будівельником управління розірвало. Та от нового підрядника і досі чомусь не знайшло. Тож будівництво сільської школи вже другий рік заморожене. Хоча мільйони з державного бюджету на нього щороку справно надходять. Жанна Дучак, знову ТНАС, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А в Чернівцях розвалюється житловий будинок. Влада міста пропонує мешканцям переселитися з аварійної споруди до гуртожитку, але ті категорично не погоджуються. Чому, дізнавався Іван Сірецький. Австрійський будинок у самісінькому центрі Чернівців руйнується на очах. Лише минулого місяця тут двічі падала стіна. По той бік від місця обвалу – квартира пана Валерія. Оце той димоход, а там внизу стався обвал. Дай тріщин нема. Поки що. Чоловік мешкає тут майже від народження. 15 років тому він приватизував квартиру. Та нещодавно будівлю визнали непридатною для проживання, а людям рекомендували тимчасово переселитися до комунального гуртожитку. Ті згоди не дають. Мені 77 років, мені нема на що сподіватися і нема де заробляти гроші, щоб купити собі нове житло. Або в старому фонді, або нове житло зовсім. Таких грошей в мене немає, і я вже не в змозі їх заробити. Відселення людей підтверджують у профільному департаменті. Після нещодавніх обвалів будинок обстежував ліцензований експерт. Його висновок – споруда аварійна. Експерт рекомендує будинок знести, тому що по його висновкам міцним залишився тільки фундамент. Будинок звели в 1870-х. Термін його експлуатації сплив 50 років тому, а під час капремонту у 1965-му побудували додаткові цегляні перегородки, проклали мережі та добудували верхній поверх. Стара будівля цього не витримує. Саме гірше, що було зроблено з точки зору міцності будинку, це в глухій несущій стіні були прорублені 8 віконних отворів. Остаточне рішення про аварійність та необхідність відселення мешканців має ухвалити виконком міської ради. Тоді, згідно з житловим законодавством, людям повинні надати рівноцінну квартиру. Крім того, житло має розташовуватися в тому ж районі. Якщо наймач займає дві або три кімнати, йому має бути надано аналогічне, не менше за розміром і квадратурою житлове приміщення, яке має відповідати всім санітарним нормам, відповідно, має бути благоустроєно. Кімната в гуртожитку, яку пропонують пану Валерію з дружиною, не в центрі міста, тому власники трикімнатної квартири налаштовані категорично. Я буду чекати, поки він завалиться і мене разом з жінкою винесуть на цвинтар. Почнуться судові тяганини. Тобто міська влада в такому випадку буде звертатися до суду про виселення цих людей. Юрист прогнозує, що суд може стати на бік мешканців, оскільки порушується гарантоване Конституцією право на житло. Щоправда, процес може тривати не один рік. Пан Валерій готовий стояти до кінця. А от чи простоїть так довго сама будівля? Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівці.
Власну систему розпізнавання облич розробили львівські студенти. Пристрій може впізнати будь-кого з бази даних. Молоді науковці запевняють, їхня розробка нічим не відрізняється від добре відомих світових брендів. Окрім одного, вона значно дешевша. Новинку бачила Христина Гашенко. Пристрій складається лише з невеличкої камери та монітора. Запускається наша система, вона бере дані з камери, витягає кадри, знаходить там обличчя. Якщо вона знаходить обличчя, то вона далі передає на розпізнавання, чи це справжнє обличчя, чи ні. Над цим проєктом працювали кілька років, спочатку в теорії, а потім взялися розробляти сам механізм. Передбачається, що вона замінить собою стандартну систему допуску в кімнату. Так, наприклад, в офісах допуск, він контролюється за допомогою системи. Програма повинна добре розпізнавати саме живе обличчя і відрізняти його від світлини. Це найскладніше в розробці. Для цього програму завантажили понад 40 тисяч фотографій. Все просто залежить від освітлення. Просто екран телефона, так само як і зображення, воно на ньому не так падає світло, як на лице. У нас лице все-таки 3D. І тому буде відрізнятися освітлення так і так. Але просто потрібно дуже багато даних, щоб нейронна мережа зрозуміла саме цю різницю. Жодного фінансування на такі розробки держава не надає, тож з обладнанням допомогли інвестори. Вони просто не можуть його купити. Воно не є присутнє на ринку. Це є прототипи, які ще створені іншими компаніями, які з'являться на ринку там через рік, через кількість часу. А ми, як велика компанія, міжнародна корпорація, вже можемо їх для себе придбати. На цій кафедрі винаходи – звичне явище. Часто студенти створюють стартапи, аналогів, яких немає у світі. Полягав в тому, щоб визначити розмір тіла людини, для того, щоб визначати розмір одягу. Окрім того, ще один проект студентів, стартап, отримав фінансування. Це є робот-бармен. Є такі, що працюють вже в Гуглі. Львівські молоді науковці на досягнутому не зупиняються. Згодом планують також розробити систему, яка на вході до магазинів розпізнаватиме грабіжників. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Креативно шукають нових господарів для тварин у Німеччині. Мюнхенські волонтери розробили спеціальний додаток. За основу взяли відомий застосунок для знайомств – Тіндер. Чи багато охочих шукають собі домашнього улюбленця, у такий спосіб знає Володимир Кулаков. Це кіт на прізвисько Капітан Кірк. Нині він мешкає в одному з мюнхенських притулків і спеціально для нього організували цілу фотосесію. Уже невдовзі світлини Капітана опублікують у так званому «Тіндері для тварин». Усе задля того, щоб цей котик якнайшвидше знайшов своїх господарів і переїхав до нової оселі. А це вже персональна сторінка Капітана Кірка. Тут розмістять його фото, інформацію про вік, хвороби чи візити до ветеринара. Та найголовніше – опишуть його характер. Власне, все як у Тіндері, де кожен хлопець або дівчина розповідає про себе. А ось такий вигляд має сам застосунок. Так само, як і в Тіндері, де знайомляться люди, потенційний господар гортає анкети тварин. На них він може переглянути фото всіх собак або котів і дізнатися їхню історію. Далі кожен охочий може відгукнутися на анкету, приїхати до притулку і познайомитися зі своїм потенційним улюбленцем. По-перше, це весело. Навіщо нам нудні оголошення в газетах? Ми хочемо залучити якомога більше молоді. Саме тому наслідуємо тренди. Власне, так з'явився наш новий Тіндер. Наразі ми вже шукаємо дім для 15 чотирилапих. Ми не обирали найгарніших, а насамперед завантажили анкети тварин з певною історією. Хочемо, щоб усі вони знайшли свою рідну душу. Можливо, це також допоможе людям, які відчувають самотність. Волонтери, які долучилися до розробки «Тіндер для тварин», розповідають, перші відгуки про застосунок були на 100% позитивними. Люди були здивовані, коли в додатку такого формату побачили тваринок. Ми отримали чимало приємних відгуків. Нам говорили, це неймовірна ідея. Мюнхенські волонтери вірять у власний стартап і впевнені, що саме за допомогою нового Тіндера їм вдасться знайти домівки для всіх своїх улюбленців. Володимир Кулаков, телеканал Інтер.
І на сам кінець про курйоз у Карпатах. На одній з баз відпочинку корова стрибнула в басейн. У той час у ньому плавали двоє дітей. На відео соцмереж видно, що худоба не нахилилася, аби попити води з басейну. Але послизнулася і впала в нього. Вибратися корові вдалося не одразу. Тварина кілька хвилин пробула в воді, а потім по сходинках таки вилізла і пішла далі гуляти схилом. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності. А в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.